Хто ще є? Там вже є. Йдіть сюди зі мною. Члени банди, що незаконно торгувала коноплями, на такий візит зовсім не розраховували. Поліцейські, які прийшли з обшуками до ділків, побачили промислові масштаби виробництва наркотичних речовин. Поліцейські вилучили понад 13 кілограмів канабісу, майже 150 рослин конопель, зброю з набоями, гроші в національній та іноземній валюті, електронні ваги, мобільні телефони, банківські картки та 3 автомобілі, які зловмисники використовували у своїй злочинній діяльності. Угрупування складалося з 11 жителів Ізмаїльського району. Поліцейські кажуть, кожен з членів банди відповідав за свій фронт робіт. Частина займалася вирощуванням конопель та перероблення їх у канабіс. Інші фасували наркотики та збували як у роздріб, так і гуртовими партіями, розсилаючи замовлення поштою по всій території країни. Щомісяця ділки отримували від своєї незаконної діяльності по 500 000 гривень, зазначають правоохоронці. Орієнтовна вартість вилучених заборонених речовин за цінами чорного ринку перевищує 3 мільйони гривень. За виготовлення та збут наркотиків членам угрупування загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».